Привет всем! Мы вертаемся опять до наших влогов. Да, Ева? Помахай туда ручкой. Помахай. Скажи, привет! Ты будешь, хочешь, чтобы мама тебе читала книжечки, да? У нас, как всегда, ликбез, все наши книжки. Наш вечер начинается с того, что мы должны прочитать хоть какую-то книжечку. Не прочитать, а просто полистаємо и покажем, где что, да? Да, там кто? Собачка? Собачка, ав-ав, каже, да? Ой, сколько собачек. А киці, давай покажем, где киці. Где киці было, где киці? Киці, а там киці. Да, тетя там, да. Ай, да, наша любима книжечка покажет, да? Наша любима книжечка «Панночка і приблуда» Діснеївська, це з Юліної колекції. Собачка там, да, панночка? Ні, це ти отдельно заказувала. Га? Це ти отдельно заказувала. А це вже нова. Да, це вже... і оці ще ти щось заказувала, машинку. Це нова ця, і якась одна тільки прийшла. Дві. Дві книжки? Да. А вона ще одна. Да! Собака там, да, панночка і приблуда, і в них маленькі-маленькі цуценятка. Маленькі-маленькі цуценятка. У нас новості. Юля, пошли розкажемо наші новості. Нам треба уроки робити. У нас на часах вже 15 минут 12-го. Ми уроки робимо. Так. Юля хворіла, це у нас було в останньому нашому відео, да, там дядя з вусами, вуса там в нього, да, великі? Здавали тест на ковід, Юля здавала, не підтвердився в неї. Сьогодні понеділок, вона ходила вже в школу. Да, сніжок там ішов, сніжок, да? Новий рік скоро, да, дивися, сніговичок там є. Да, да. І там хто? Там дядя, да? Дядя. І з чим гуляється? Хто-то шарик там, да? Такий м'ячик з панночкою. Да? Вони купили собачку панночку. Да? У них не було діток. А потім у них появилася дитинка. Да? Вони все катались на качельки. І появилася у них дитинка. Да? І їм треба було уїхати десь в город. Да, кудись своїм справам з дитинкою. І щоб подивилися за хазяйством, приїхала стара тітка, да? І з котами двома. І вони що робили? Де киці? Ану покажи, де котики? Оно, аж два котики, да? І що вони робили? Вони таке робили, дошкетували в цій квартирі, да? Ай-яй-яй, і рибку вони вилавлювали, і папугу вони на клітки хотіли з'їсти. І все сказали, що це панночка, да? І її стара, каже, та тітка взяла, набила і прогнала. Прогнала, прогнала, да? І вона з тими собачками билася, потім вона з ким познайомилася, потім із цим приблудою, да? З приблудою, вони їли з одної мисочки. Да, бач, кухар? Була любов. Любов у них була, в них появилися ценятка. Які в нього вуса, да? Вуса такі здорові. Мама, подивися, похоже на молнію. Юля робить географію. Це що всередині кружечка. Похоже на молнію. Да, чи не похоже? Це молнії тут не вибити. Да, собачка і курочка там бігає, да? Я дуже сильно усталь. Усталь, звісно, виспалася. І усталь. І від того і все одно всі вернулися додому, да, каже? І все було хорошо. Да, там бачиш, хотіли приблуду забрати куди? В собачий приют, да? Але встигли його туди забрати, да? Колись нас... Давай закінчення почитаємо. Коли ж настало чергове Різдво під ялинкою, знайшлися один, два, три, а ну, аж чотири маленьких цуценят.
цуценятка. Да? Панночка родила цуценятка. Да, да. Вуса там. Вуса? Що він робить? Курей дере, да? Ай-яй-яй. Отак, отак. Собаки злі. Рррр, кажуть. Рррр, собаки. Такі злі, злі, злі собаки. Ух, собацюри. Боже, дівчатки, немає Нового року? В душі взагалі нема Нового року. Тьотя там, да, тьотя. На дворі то слякоть, то дощ. Трошки сніжок прийшовся. Сьогодні у вас сухо, да, було на дворі? Ма, ма, ма. Га? Наче сніг ішов. Сьогодні прилітав сніжок? Ну таке, сніг чи труба. Що там тепло таке появилося? Хто там? Дядя з вусами. Що ти кажеш? Як позначається на карті гідроелектростанції? Там що немає написано? Теплові атомі є. Це водяні. Загугли. Та немає, дивимося. У гуглі нема? Немає, як позначається на карті гідроелектростанції. Так, просто всякі. А ну при самій географії я подивлюся. Тебе ж по-любому должно щось там бути. Я блістка на носі також. На носі? Так, справа. А ну мені. Гідроелектростанцію мені треба. Єва, що ти робиш? З'єва! Не трогай книжку. Єва, ти її порвеш. Єва, тихенько. Оце така противна дитина в нас. А що це таке? Це мій зошит, мама. Ну, не знаю. Єва, підожди. Ладно, зараз розберемося. Єва, стой. На, чи там нема разниці, де він лежав? Ох, оця противнуча дитина. Ох, оця противнуча, противнуча. Сосиска. Сосиска мамкина. Сосиска. Що ми будемо тут вчити? Що ми тут будемо вчити? Що? Тобі понравилася ця книжка? Да? Собачка просто ням-ням, да? Прося ням-ням, да, для паночки. Ой, яка собачка маненька. Собачка яка маненька, да? Ну не треба так же шлистати, треба акуратненько. Треба акуратненько. Так, оце що ми будемо злажувати? Зі всіх книжечки будемо злажувати? Все. Що, дочитали до кінця? Є. Таке настроєння, взагалі, так вже хочеться спати. А дитина досі не хоче ще. Єва, ти хочеш спати? Ні? А може будемо А? Чого? Давай А будемо вже спати. Ні? Чому? Вуса там, дядька. Ух, і вуса одростив, да? Які злі собаки. Злі, злі, злі. Сніжок іде, да? Давай вже, давай будемо вже розмовляти. Надо вчитися вже балакати. Цицю? Не за цицю. Не дам. Не дам. Давай так сядемо, і мамочка так от.
да. И будем про Мишу, да, нашего про Мишу? Кто это тут? Миша? Да. А мишки де? Де мишки? А мишки сидят и ждут, пока мы сюда мед, да, налют? Миша пішов шукати бджілок, да, щоб меду вони йому дали. Да, Миша, дивися, Миша, який живіт великий уже. Да, великий животик. Миш, а де бджілки? Де бджілки? Да, і воно бджілка, молодець. А цьомики мамі даси цьомики? Ай, ти моя зірочка. Да, а давай далі, це бджілки тут. Да, бджілки. Ой, меду дали Миші. Миші дали меду. Бджілка там. Робе, да? Бджілка. Да, їсть медок. Да? А де тут бджілки, покажи. От там бджілки сидять, дивляться, як Миша їсть їхній мед. А де в Миші глазки? То вушка, а глазки де? Де глазки? Глазки! А носик? Де носик? Носик такий маленький, а то там ротик, ротик. А де ручки в Миші? Де в Миші ручки? От там ручки, молодець, молодець, дві ручки, да, Миша? Будемо читати? Да? Давай, будемо читати. Глянув Гнатко. От так диво, да? Хатка на ветвях красива. Ой, кажеш, де тут наш мед? Да, де бджілки тут живуть? Все, так, зайчик, сніжок пішов, сніжок. Сніжок, сніжок. Колискову, давай будемо колискову. Да? Давай будемо колискову. Давай. Діток ліжечки чекають, теплі ковдри укривають. На подушечках м'якеньках сплять малята солоденькі. Моя зірочка. Там зірочка сидить. Нам на котик. Спи, доню, я люблю свою доню. Кітя тоже заснула, да? І кітя заснула. Да. А де наш цей? А де ти діла нашого коровку нашу? Де бичочок? А ну принеси бичочка. Давай принеси нашого бичочка. Де він? Де пішов бичочок? Немає? Нема. Нема? А де він пішов? Нема. Червоний колір, так? Да? Червоний колір. А пірамідку хто буде складати? Будеш пірамідку складати? А? Пірамідку будеш складати? Спи, спи, засинай. Да. Мама співає пісеньку своїй доні. Сон та дрімота. Давай мама подивиться. Сон та дрімота на руках. Не треба читати? Не будемо читати. Ой, там хлопчик з носочками чи ні? А ну дивися. Одна нога в носочку, друга без носочку. Привіт всім. Ми вернулися на канал. Да? Вернулися? Ой, маленьке таке, каже маленьке. На, твоє, нікому не отдамо. Да. Ні, ну це ще не... Ой, боже мой, що це в тебе такий? Хто це в тебе такий? Лягушка. Шо, пчіла. Як я можу нажимати, да? Оранжевый. Молодец! Правильно!
Сєва. Треба кормити його? Да, кормити? А то може тільки твоя? Ні. А давай будемо складати пірамідку. Давай будемо складати. Де синій колір? Ні, синій. Візьми синій колір. Молодець. Це синій колір. Давай його сюди. Єва, давай мамі сюди його. Тепер де зелений колір? Де зелений, Єва? Де зелений? Ні, то жовтий. Зелений, молодець. Бери його. Зелений. Вішаємо. Да, ото зелений. Давай його сюди ложи. Тепер де червоний колір? То жовтий. То жовтий. А червоний. О, це червоний. Молодець. Давай. Молодець. А тепер жовтий. Жовтий. Молодець. Умнічка. Дай, мамка. Моя ти зірочка. Як я можу вже складати пірамідку? Помогти тобі? Давай. Синій. Де синій колір? Синій. Молодець. Надівай. Став. А тепер де? Зелений. Молодець, молодець. Тепер червоний. І жовтий. Умнічка. У нас виходить, буває не виходить складати пірамідку. Тепер що? Сама будеш? Це синій колір, молодець. Це зелений колір. Це червоний. А це жовтий. Умнічка, молодець. Ще давай. Давай, де синій? Де синій колір? Ей, звізда. Ні, де синій? Блистить у мами? Там на носику блистить у мами. Блісточка. Давай, де синій колір? Молодець. Тепер давай зелений. Тепер давай. Опа, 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 опа. Давай жовтий, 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 жовтий. Ой, і черепашка маленька, да? Ти любиш черепашку маленьку? А що там ще в тебе? Ведмедика принести? Принести, зараз я ще принесу ведмедика. Що тобі принести? Ти підеш сама? Ну піди принеси, що ти хочеш. Я ваша злізе сама з кроватки, да, і принесе. Так, дівочки, що ж мені вам ще такого розказати? Я не пам'ятаю, розказувала, не розказувала, що... Ой, попереднє наше відео YouTube удалив, хотіли вам теж, там таке прикольне було. Удалили із-за авторського права на пісню Жоріка «Вай, мама, хто это?». У нас там була дискотека, ми там з Юлею сиділи. Да, під гірлянду там зішкарили. Ну, в общем, тепер будемо знати, що YouTube теж, звісно, фільтрує трошки наші відео. А, шушечки? Да, він пустенький. Ти карти хотіла? Ну, бери карти, давай, неси. У Юлі є карти. Уно. Уно і ще які вона в тебе бере. І оці мафія. І мафія. Єва, не можна. Так. Так, ти злажиш, а так є. Що ж нам ще розказати? Юля в нас виздоровіла. Ми здавали тест на коронавірус. Він у нас не підтвердився. Юля сьогодні перший день ходила в школу. Вилазь. Дуже вона скучила за своїми дівчатками. Дуже вони всі там поскучали друг за другом. Да. Ну хоче, щоб кормити дитинку свою. А ні, а може там у нього своє щось є? Ні, то не можна його кормити. Бери ти йому свою, давай, цицю. А Сосю дай, а де ти Сосю свою діла? А де ти її кинула? А де, а ну йди шукай. Що ми будемо ніч робити без Сосі? Читати книжку будемо? Да?
Юля, а у вас уроки все по 45 чи по 30? По пів години йдуть уроки зараз. І вроді би склад, до якого числа буде навчатися? Це неділя послідня. Остання неділя оце? Ну, так, тільки що стало до Нового року. Да, да. Читай. Давай будеш мамі читати книжечку. У нас книжечка Діснеївська. Це серія, яку я Юлі виписувала, тільки це вже нові тут. Це я вже в цьому році була виписала ще одну чи дві. А, да, тачку, да? Про машину. Ще занайду її. Да? А ну, ти пошукай тут, де хто тут, а мама зараз подивиться, де ті тачки. Якщо я їх туди не внесла. Я вже закалібалася. Ти закалібалася? Ой, ще дівчатки. Хоча я німка, то є німецькою учила, але я виписала Єві книжку з перших днів, що там, перша книга малюка. Англійська. Не знаю, як будемо вчити. Без Юлі ми не будемо його вчити, бо я навіть не знаю. Дуже класно. Тут всі тваринки, тут все є. Начнемо з іграшок. Навіть як ляльки. Да? Єва, дивись, куколка тут, да? Що? М'ячик, машина, конструктор, да? Дряскальця. Пірамідка, кубики, мішка, юла, посудка. Ну, класна. Мішка теж класна. Ну, їж. Так само і все. Їжа. Да? Розум би сюди, да, каже? Природніше. Солодощі, пиріг. Я б така, щоб якби ще тут знизу ще для чайників писалися ще на українській або на російській мові, як... Перевод, як його читати правильно, призначення іноді. Та, пірамідка. Не-не, пірамідка, да? Да. А це юла. Да, ой. Це я перший раз сьогодні їй показала. Я їй не показую, тому що вона може її порвати. А книжка дуже хороша. Мені нравится. Ой, які ж тут шарики, які тут... А ось улюблені казочки, да? Рибка. Да? Казочка рибка, червона шапочка. А ну, відкривай, де квітки? Декоративні квітки, да? Ой, а тут що? Де квіточка? Єва, ну покажи, де квіточка? О, там квіточка, да? Квіточка. Відкривай, відкривай. Ой, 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 щось не відкривається. Ой, ой. Ох, і сердуха мала, ой, дикі тварини. Ой, які дикі тварини, каже, ми їх не знаємо, да? Все, закриваємо? Закриваємо? Ти бардак зробила. Що це таке ти наробила? І прибігла до мене. Прибігла до мене, щоб я оце... Я не знаю. Да, Юля? Я не знаю, що оце таке. Ти ще не робиться. Що отут давай, робиться. Давай. Все, дівчатки, на цій ноті я з вами прощаюсь, бо тут опять розбір польотів. Пока.